29 грудня Кабінет міністрів скасував заборону на припинення надання житлово-комунальних послуг боржникам. Отже, комунальники зможуть відрізати споживачів від комунікацій. Журналісти CBN запитали про те, кому вимикатимуть світло у випадку несплати, що на це впливатиме та як цього уникнути. Тут потрібно розуміти, що це не якесь нововведення відключення, це повернення до тих інструментів, до тих механізмів, які існували, які були дозволені до об'явлення військового стану в Україні. Відповідний мораторій, який це забороняв, затвердили 5 березня 2022 року, на початку повномасштабного вторгнення. Втім, подекуди споживачі почали цим зловживати. В зв'язку з критичним рівнем неплатежів на ринку електричної енергії, зокрема, наприкінці грудня, 29 грудня 2023 року, Кабмін ввів зміни в ту постанову, яку він прийняв в березні 2022 року, і дозволив знову цей механізм відключення за заборгованість за спожиту електричну енергію. Більше 8 тисяч особових рахунків, за якими рахується заборгованість і за якими з початку повномасштабного вторгнення не було жодного платежу за електричну енергію. Якщо брати на сьогодні всього боржників, які прострочили свою заборгованість, це 110 тисяч споживачів. 110 тисяч споживачів заборгували 98 мільйонів гривень. Це саме Кіровоградська область, побутові споживачі. Згідно зі статистикою, кожен четвертий споживач послуг електропостачання на Кіровоградщині – боржник. Ми вирішили запитати у містян, чи справно вони сплачують рахунки, як на їх сплату вплинула війна та як вони ставляться до повернення відключень світла за несплату. Фінансово всім стало важче. Слава Богу, я ніколи не доводжу до заборгованості. Чесно стараюся, заборгованості немає. Я думаю, що треба зарані предупреждати і кожен случай розбиратися. Чи міг він платити, чи не міг, які причини. Це ж не то, що там, якщо заборгованість, то одразу рубати. Так можна всіх зайти, повідключати і сидіти і чекати. Звісно, думаю, як всім потребителям. Звісно, тяжело. Не тільки світ, все остальное теж. Ну, на фоні всіх подій, мені кажется, нам как-то пожалеть людей. И не делать такие меры, как-то решать вопрос более лояльно. Ну, наверное, как-то индивидуально решать эти вопросы, входить человека в ситуацию. Думаю, это правильно. Почему, например, я должна вовремя пенсионерка платить, а тот, кто работает? Мне важко, а куда я должна деваться? Я стараюсь вовремя платить, чтобы не было долгов. То мы платили по рубль 60, а сейчас платим в два раза больше. Люди многие, кто повыезжал, приедут, а тут нема светла. Ну, як це? За словами посадовця, згадані 8 тисяч боржників є активними споживачами електроенергії. Можливість їх несплати пов'язану із виїздом за кордон, він виключає. Ми бачимо по цих споживачах рух споживання. Ми бачимо, що споживання йде. Тому, звісно, ми не можемо до кожного там попасти, і в нас немає такого персоналу, щоб попадати до кожного. Але ми бачимо, що по цим адресам є споживання. Ці люди споживають. Чи, можливо, це люди виїхали, а інші там живуть і споживають. Ми не знаємо достеменно, але споживання по цим особовим рахункам йде. Наразі ж споживачам дають можливість сплатити за рахунками до кінця січня. Наступному ж місяці боржникам почнуть надсилати листи попередження. Заступник директора електропостачальної компанії розповідає про механізм відключення. При наявності простроченої дебіторської заборгованості за електричну енергію, за спожиту електричну енергію, наша компанія попереджає письмово споживача про те, що в нього є заборгованість, необхідно її сплатити, а якщо він не сплатить, то буде відключення. Ми ці попередження надсилаємо людям, нашим споживачам, поштою заказним з повідомленням листом. І після проходження певного періоду ми подаємо заявку на оператора системи розподілу, який обслуговує електричні мережі, з вимогою обмежити споживання цього споживача. У цій ситуації сума заборгованості не відіграє значної ролі. Заступник директора пояснює, що важливішим є термін виникнення заборгованості, а не її розмір. Споживач повинен заплатити за споживання грудня попереднього місяця до 20 січня. Якщо до 20 січня споживач не заплатив, то 21 січня ми вже маємо право давати йому попередження, незалежно від розміру заборгованості.
10 копійок, 10 гривень, 10 тисяч гривень. Це зовсім не залежить. І потім відключати. Ми не хочемо доводити до виконання цього механізму. Тому що це буде набагато дорожче та набагато проблемніше, ну, в першу чергу, для самого споживача. Втім, варто наголосити, що мораторій на відключення комунальних послуг продовжуватиме діяти на окупованих територіях і там, де тривають бойові дії. Жителів тих територій не відключатимуть від комунальних послуг.